Так. Сьогодні оголошується. Чи ви визнаєте себе винуватим чином даного кримінального проступку? Повністю? Повністю. Повністю? Повністю. Перекладач, да, ставайте так, щоб вам зручніше було працювати. Так, вибачте, ми вирішимо, щоб воно просто. Не відмовляйтеся. Пристайте, будь ласка. Вам зрозуміло, в чому ви себе винувачуєте? Повністю? Повністю. Не відмовляєтесь від дачі показань суду? Не відмовляєтесь? Суд може сприйняти це як пом'якшуючу обставину, це буде залежати від того, наскільки суд сприйме щирість цього каяття і щирість цих дій.